Вітаю, в ефірі програма «Ваш консультант». В цьому випуску ми поговоримо про ПЛР-тестування. Більше про цю процедуру розповість сімейний лікар Юлія Омельченко. Будемо говорити про коронавірус, а точніше про його діагностику, про ПЛР-тестування, так як в Южному останнім часом збільшилась кількість людей, яким підтверджено ПЛР-тестуванням. Цей діагноз, хотілося б почати з того, які тести є і як діагностують взагалі симптоми і цю хворобу. Теж доброго дня, вітаю вас. На сьогоднішній день в Южному, ну взагалі по всій країні, існує два методи діагностики цього захворювання коронавірусної інфекції. Це ПЛР-тестування та ІФА-метод. Також є ще швидкі тести, але вони взагалом використовуються як для такого швидкого реагування в діагностиці, в постановці діагнозу. Вони не мають ніякого значення взагалі. Але в усьому світі і в нашій країні прийнято за стандарт, що хвороба виставляється внаслідок ПЛР-тестування. Тобто, якщо ПЛР – позитивний результат, так ми ставимо діагноз коронавірусна інфекція. Якщо негативний, там інші варіанти теж можуть бути. Але золотий стандарт – це ПЛР-тестування. Що таке ІФА-тест? Навіщо в чому взагалі відмінність цих двох методів діагностики, чому вони існують? І той метод діагностики повноцінний, але ПЛР-тестування, воно чому більш вірогідне, більш показове, тому що воно має більшу чутливість. Що це значить? Сам сенс ПЛР-тестування заключається в тому, що це дослідження, береться біоматеріал з носоглотки, так, і ми виявляємо при тестуванні ДНК, вірусну частинку саме цієї інфекції. ІФА-метод, він відрізняється в плані сенсу самого дослідження. Тобто ми там досліджуємо не вірусну частинку коронавірусної інфекції, а виявляємо в крові пацієнта так названі антитіла. Тобто це вже реакція імунної системи, реакція імунітету так на хворобу. І ми методом ІФА виявляємо імуноглобуліни G та М. При ПЛР-тестуванні ми не виявляємо ніяких імуноглобулінів, ми виявляємо вірусну частинку коронавірусної інфекції. Ось в цьому різниця. Тобто ці два методи, вони різні між собою, так, в плані сенсу. Але вважається, що ПЛР-тестування, там же, де знайшли вірусну частинку, це більш вірогідніше, що це коронавірусна інфекція. Тобто тест ІФА можна і не проводити, можна і проводити, тобто це не грає ролі, так? Не грає ролі, так, але на сьогоднішній день робиться той тест, який більш є доступним. Трохи пізніше поясню, що я маю на увазі. Хто має робити ці тести? Тобто зараз є якийсь конкретний перелік людей, які обов'язково повинні там чи регулярно проходити ці тести, чи за якихось обставин мають проходити ці тести? Ситуація така. По-перше, ПЛР-тестування проводять мобільні бригади, так? Якщо це проводить мобільна бригада, то це буде гарантовано державою і буде безкоштовно. І там є певний перелік осіб або випадків, які можуть тестуватися саме через мобільну бригаду. Також є послуга в лабораторіях приватних, і людина теж може скористатися послугою, так, і там теж здати ПЛР-тест. Далі, щодо переліку осіб. Взагалі, якщо ми будемо брати мобільну бригаду, так, в нас така в місті є, і не одна, їх існує дві. Мобільна бригада при державній поліклініці та при лікарні. Мобільна бригада, вона приїжджає додому, але це дуже рідко, або вона знаходиться на території медичної установи. І сама людина не може прийти і просто звернутися, так, я хочу зробити ПЛР-тест, проведіть мені його, будь ласка. Механізм такий, що на сьогоднішній день ПЛР-тестування мобільної бригади проводять за направленням сімейного лікуючого лікаря.
Тобто людина самотужки попасти не може. Там є, ну, наразі говорю про наше місто, так, щоб було зрозуміло мешканцям. У нас в Южному це не кожен день відбувається тестування, тому що лабораторії, яка проводить цей тест, в Южному немає. Вона знаходиться в Одесі, тому є певні дні забору матеріалу, в які відбувається тестування, так, тоді матеріал беруть і відвозять на дослідження в місто Одесу в лабораторію. Якщо ми беремо приватний заклад, приватну лабораторію, в місті таких два, але ПЦР, лише одна лабораторія бере приватна в нас в місті, це коштує 1800 гривень. І якщо людина бажає пройти такий тест, вона може звернутися без направлення і за свої власні кошти тестування пройти. І бувають випадки, коли людям коли людям необхідно пройти тестування, і коли це випадок, що держава не гарантує тут безкоштовне тестування. Я розкажу, що це за випадки. Щодо імуноферментного аналізу, так, ну, ІФА, то дві лабораторії роблять у нас в місті, і це тільки приватні установи. Державою ІФА безкоштовно в нашій області, ну, я не знаю такого механізму, де б можна було здати. В нас в місті Южному, на жаль, немає. Ось така ситуація. Тобто з державного бюджету оплачується тільки послуга ПЛР-тестування? Так, ну, тому, якщо він... це бере мобільна бригада. В яких ще випадках цей тест може бути безкоштовним? Ну, в випадку мобільної бригади, зрозуміло. Так, розказую, коли і які особи підлягають тестуванню, так, за направленням сімейного лікаря, і це буде вам гарантовано безкоштовно. Це в нас особи, я просто взяла з собою, роздрукувала, це прописано в наказі для коронавірусної інфекції, це прописано, ця інформація знаходиться також на сайті Центру громадського здоров'я, вона є у вільному доступі. Чому говорю назву сайту? Мешканці самі можуть ознайомитися з інформацією. І ось там є такий перелік осіб. Це пацієнти з клінічними ознаками коронавірусної інфекції. Тобто це вже з цього переліку зрозуміло, що це діагноз вже поставить лікар. Людина сама собі діагноз встановити не може, тому людина звернулася, лікар виставляє підозру або рахує, що це ймовірний випадок коронавірусного інфікування, дає направлення, і людина буде скерована на ПЛР-тестування. Також підлягають безкоштовному ПЛР-тестуванню всі пацієнти з пневмоніями на сьогоднішній день, всі пацієнти з атиповим, ну, незвичним перебігом гострої респіраторної вірусної інфекції, особи, що контактували з підтвердженим випадком коронавірусної інфекції, тобто це наші контактні по COVID-19. Але це не так, що я чув десь, що я проконтактував. Цей випадок має бути зафіксований, і спеціальні служби його фіксують, і такі люди, як контактні особи, в спеціальних довідках подаються на медичні установи. Ми таких людей самі розшукуємо, говоримо їм, що вони контактні, і відправляємо їх на ПЛР-тестування до мобільної бригади безкоштовно. Далі, особи, які потребують планової госпіталізації, там операції, будь-яке лікування, так само це вагітних, да, стосується, але наголошую тут слово планова, тобто не екстрена допомога, коли людині погано і йому, і їй треба прям в цю хвилину допомога, а коли це запланований там, не візит, запланована подія, запланована операція, вона не термінова, вона там на якусь приблизну дату. Такі люди, вони проходять не ПЛР-тестування, а вже ІФА-тестування. Але в своїй практиці зустрілася з тим, що деякі медичні установи міста Одеси затребують від пацієнтів на госпіталізацію планову ПЛР-тестування. І, на жаль, я в такому випадку не маю права скерувати людину на безкоштовно, на безкоштовне тестування, і людині треба йти і за свої кошти здавати цей тест для того, щоб там провели їй якусь планову операцію. Ну і також ще в переліку є медичні працівники, інші службові особи, це поліцейські, так далі, тому подібне, але там вже теж не ПЛР, в більшості випадків це ІФА-дослідження.
Ну, тобто їм ІФА дослідження роблять безкоштовно? Чи також? Я дуже на це надіюся, і просто в мене ще немає такого досвіду. Не скеровувала медичних працівників або поліцейських. В них там просто свої маршрути, але вони не проходять ПЛР-тестування. ПЛР-тестування, якщо це медичний працівник, він або був у контакті, або в нього вже є клінічні симптоми захворювання, тоді він, звичайно, піде на ПЛР-тестування. Якщо це для діагностики такої планової, зрозуміти, працівник може бути заразним чи ні, чи в нього перебігає хвороба безсимптомно, такі пацієнти, медичні працівники, працівники поліції скеровуються на ІФА-дослідження. Також такий ще нюанс. Буває така нагода у лікарів скерувати людину, ну, тобто, як я вже вище зазначила, так, що ПЛР-тестування не проводиться кожного дня саме в нас в місті, так, якщо це безкоштовно. Але мені сьогодні треба знати, так, що з людиною. І я хочу діагностувати, бо я, ну, згідно наказу, я маю право скерувати на ІФА-дослідження. Воно теж, якщо це вже людина хворіє 4-5 днів, воно вже теж буде показовим і теж може мені підсказати в плані діагностики, чи має людина коронавірусну інфекцію. І лікарі просто відправляють людей на ІФА-тестування. Воно значно дешевше в приватних закладах, чим ПЛР-тестування. Ну, це ні для кого не секрет. Якщо ПЛР стартує в місті Одесі від 1500 гривень, в нас в місті 1800, 2000, ну, тобто кожен приватний заклад виставляє свою ціну, то ІФА-дослідження – це 380-400 гривень. У нас у місті є лабораторія, яка робить за такий кошт. Я рахую, що це більш-менш доступніше, ніж два ПЛР. Менше, так. Навіть в три. Тобто це доступніший більш метод діагностики для лікаря та пацієнта. Чи обов'язково, ну, тобто це на розсуд лікувального закладу затребувати саме результат ПЛР-тестування, чи це обов'язкова така умова людини? Взагалі, якщо лікар виставляє коронавірусну інфекцію, він має будь-яким чином людину, цю пацієнта, хвору людину тестувати, тому що він повинен поставити діагноз. На основі цього тесту лише ПЛР-тестування ставиться діагноз. Можна виставити підозру із ІФА-методом. Якщо ІФА-методом людина тестувалася і ІФА-метод позитивний, підтверджений імуноглобулін М, це вже є, ну, таким скеруванням для того, щоб дослідити і зробити такий ПЛР-тест, навіть якщо людина безсимптомна. А далі, коли лікар отримує ПЛР-позитивний тест, він мусить цей випадок зафіксувати і передати його в службу, яка на сьогоднішній день займається і фіксує всі ці випадки. І, ну, така інформація подається, в нас в наказі прописано, що я маю таку інформацію надати з фамілією пацієнта в службу. Це служба по типу нашої старої СС, але вона на сьогоднішній день реорганізована. Але я подаю, от я від того моменту, як я дізналася, що тест позитивний, на протязі 4 годин я всю інформацію повинна надати для того, щоб було вже розпочате дослідження і були виявлені контактні, був створений список для того, щоб ми могли контактних осіб проінформувати, і вони знаходились на самоізоляції по COVID-19. З приводу того, чи саме тільки сімейний лікар направляє на ПЛР-тестування, так? Так, в принципі, сімейний лікар, з яким заключена декларація. Вузькі спеціалісти, ну, якби цю функцію не виконують. На сьогоднішній день перші лікарі, які стискаються з тестуванням коронавірусних хворих, взагалі з їх виявленням, це або швидка допомога, або сімейний лікар. Так, людина може ще не знати, що вона хвора, і бути там у вузького спеціаліста будь-де. Але той лікар не буде мати відношення і не буде скеровувати людину, так, на дослідження. Лише сімейний лікар направляє
ставить діагноз і подає всі дані. А якщо декларації багато хто не заключає, то це терапевт, так? На сьогоднішній день, як зараз відбувається в моїй практиці, поки я ще маю місця для декларації, якщо людина до мене звернулася з проблемою, що є вірусна інфекція, так, я її декларую, ми відкриваємо лікарняний лист, і якщо я бачу, що там ймовірно коронавірусна інфекція, звичайно, я буду досліджувати і діагностувати хворобу, тобто для того, щоб хворих виявляти і лікувати. Більше про процедуру ПЛР-тестування, як вона відбувається і чи потрібно до неї якось готуватися? Насправді це не така страшна процедура. Саме ПЛР-тестування, про що ми говоримо, це взяття біоматеріалу з носоглоткової частини. Тобто береться із зіву, із носу, ватним тампоном, мазок, і там в середовище поміщається, так транспортується на дослідження. Тобто це процедура там 2-3 хвилини, але, наприклад, це робить, якщо мобільна бригада, взагалі-то ПЛР-дослідження роблять мобільні бригади, да, якщо там навіть і приватна лабораторія, але є вимоги. Людина, яка проводить це дослідження, тобто медичний працівник, він повинен мати захист, бути в повністю одягнений, як цього передбачає протокол. Протокол. Це не тільки захисна маска, щиток. Там є комбінезон захисний, маска, щиток, рукавички. Це все одноразове. Людина запрошується на день, який йому було там вираховано, тому що є ще... ми не можемо тестувати кожен день, я вже повторююсь, і є, ми не можемо тестувати людину в перший день захворювання, є доцільність там, якщо це контактні особи, 10-14 день, якщо людина вже хвора, це ГРВІ, там 5-7 день, я вже також можу відправляти, коли є клінічні ознаки, ми відправляємо десь на 5-й день на ПЛР-тестування. Тобто ми підбираємо термін, коли я тестую свого хворого, так? Призначаю йому дату тестування, говорю місце, куди він іде, заповнюється направлення, і людина прибуває на місце, на дату свою, так, для дослідження. Людина повинна перед цим за 24 години не приймати ліки в плані антисептиків для ротової порожнини. Що я маю на увазі? Тобто не використовувати, якщо є біль у горлі, полоскання, спреї, пастилки для розсмоктування, там льодяники від болю, не полоскати там сіллю, йодом, все, на що вистачає фантазії, цього робити не треба для того, щоб була можливість взяти влучно, вдало матеріал біо, тому що при застосуванні антисептиків матеріал буде змиватися. Тому дуже прошу, якщо вам призначили таке дослідження, не використовуйте ніяких ліків перорально, окрім пігулок, так, жарознижувальних препаратів, для того, щоб був просто тест правдивий. Також не треба за 2 години до тестування пити водичку, чистити зуби, приймати будь-яку їжу, там теплі напої. Ось такі критерії для діагностики. І далі, що з результатами? Вже коли там двоє-троє діб проходить, що далі робити з цими результатами? Далі сімейний лікар працює? Людина скерована, якщо на мобільну бригаду, то сімейний лікар скерував, сімейний лікар потім вже і отримує результат. І ми повідомляємо наших хворих там, чи контактних осіб про результати. Якщо результат позитивний, відкривається лікарняний лист по коронавірусній інфекції, якщо негативний, людина відпускається, вже вирішується по ситуації. Скільки дійсні результати цього тесту? Скільки дійсні? Тут важлива задача, там, для чого робиться ПЛР-тестування. Якщо це ПЛР-тестування для діагностики, тут не говориться, не йде мова взагалі не про яку дійсність. Результат дійсний, прийшов позитивний. Далі людина знаходиться на лікарняному листку, проводиться лікування,
І закрити лікарняний листок я маю право лише після повторного ПЛР-тестування з негативною відповіддю. Тобто, якщо я повторно там через 5-10 днів буду тестувати людину, знов прийшла позитивна відповідь, людина продовжує хворіти, продовжує лікуватися і знаходитися на лікарняному листку. Якщо прийшла відповідь негативна, тобто ПЛР-тест мінус, лікарняний листок закривається і людина виходить на роботу, вона вже працездатна. Якщо ПЛР-тестування, сьогодні навіть були пацієнти, це теж зараз в нагоді, ПЛР-тестування на сьогоднішній день ще робиться з ціллю діагностики, чи немає коронавірусної інфекції, і люди хочуть виїхати за межі держави, так? Наприклад, на відпочинок. І це зараз актуально, повірте мені. Сьогодні консультувала таких пацієнтів. Ось в цьому випадку є терміни, коли ПЛР-тестування має свій термін давності. Тобто, наприклад, людина хоче полетіти в іншу країну, вона зробила ПЛР-тестування, прийшов результат, і від дати приходу результату 48 годин цей тест дійсний. Угу. Ось такі терміни. Ну, а для того, щоб потім назад прилетіти, теж потрібно робити тест? Є умови. Якщо людина повертається з країни, яка відноситься до червоної зони, там кожен день ці країни змінюються, то людина має зробити ПЛР-тестування, і це роблять на перетині державного кордону. Є вже, наприклад, от я дізнавалася, в нас в аеропорту в Одесі вже відкрита лабораторія, яка функціонує на території аеропорту. Людина прилетіла, наприклад, з червоної зони, вона перетнула кордон, її зразу скерували в лабораторію, вона зробила тест, і їй, або якщо вона відмовляється зробити тест, їй повинні прикордонники встановити додаток дію для того, щоб вона знаходилася 14 днів на самоізоляції. Якщо людині треба вийти на роботу, вона має кошти, вона не хоче знаходитись на самоізоляції, вона робить цей ПЛР-тест, знову ж таки, за свої кошти. Через день-два лабораторія централізовано відправляє результат, там синхронізується у цих лабораторій, вони сертифіковані, з додатком «Дія». Результати людина вже буде мати сама повідомлення через додаток, що там ПЛР-тест негативний, вона може йти на роботу. Ось так це на сьогоднішній день працює. Тобто це ті люди з тієї категорії, для яких цей тест є платний, так? Так, він буде коштовним. Хто ще входить в цю категорію людей, для яких це платна послуга? Входять люди, які просто цікавляться своїм здоров'ям. В них немає ніяких симптомів, але в них є переживання, страхи, тривожність на тему, чи хворий я таки коронавірусною хворобою чи ні, так? Держава, на жаль, не покриває ваші сумніви, так, ваші переживання, тому ви можете за свій власний кошт піти в лабораторію і здати ПЛР-тест. Є ще студенти, у яких просять результати ПЛР-тесту для поселення в гуртожитки. Тобто це теж не цільове? Це не цільове використання, тобто держава це не буде безкоштовно забезпечувати, але я ж працюю, так, і на сьогоднішній день ще не зустрічала освітнього закладу, який саме хоче, вимагає від студента ПЛР-тест. Поки що студенти робили ІФА-тест в трьохденний термін, так, вони повинні були доїхати до свого там майбутнього житла, так, це буде гуртожиток. І в трьохденний термін цей тест є дійсний. ІФА-тест я маю на увазі. Він повинен бути негативний. Тобто ПЛР-тест я ще не разу не стикалася, щоб вимагали. ІФА також він платний, так? ІФА він коштовний, але, як ми вже казали, 400 гривень, не 1800. Ну, так. Більше хочеться так змоделювати, підсумувати на ситуації. Ну, ось, наприклад, якщо у людини планова госпіталізація, по терапії щось пов'язане, то їй потрібно пройти ПЛР-тест або ІФА-тест. Що в цьому разі робити, куди звертатись і який? Це щоденна моя робоча рутина. Щоденно там пацієнти госпіталізуються, так, планово їм там раз на півроку комусь треба для підтвердження
діагнозу, комусь треба просто пролікуватися, або комусь було призначено там хірургом якусь операцію, так? Але вона не ургентна, вона запланована. Людина повинна звернутися до свого сімейного лікаря, розповісти, що їй там на таке-то число запланована операція чи госпіталізація. І сімейний лікар просто скеровує, людина робить ІФА-дослідження. В нас в Южному це тільки за свій кошт. ПЛР-тестування в даному випадку наша лікарня Южнянська не вимагає. І за нашим чинним наказом достатньо ІФА-тесту. ПЛР-тестування в цьому випадку не потрібно. Тобто тут ніяких особливих пакетів документів, там пільгових категорій немає? Так? Немає, так. Просто людина звернулася до сімейного лікаря, сімейний лікар скерував, отримали результат. Тоді сімейний лікар виписав направлення електронне на стаціонарне лікування, так, планове. Все, людина пішла, і коли вона госпіталізується через прийомне відділення, вона повинна результат цього тесту показати. Тому що, ну, знаю випадки, коли було відмовлено в госпіталізації, якщо не було результату цього тесту, ІФА-тесту. Це саме стосується вагітних, які так, в пологовий буйник. Так, але виходять. Хочу відмітити і зробити такий акцент, що це планове. Бо в нас люди плутають планову допомогу медичну і ургентну, яка негайно потрібна. Якщо людині на вулиці стало погано, там підвищився тиск, викликали швидку, швидка ставить підозру, там це інфаркт чи інсульт, ніхто не буде, там, наприклад, і це 9 година вечора, ніхто не повинен бігати по місту, шукати в 9 годині вечора свого сімейного лікаря, так, щоб він виписав направлення і здавати ІФА-тест. Ні, це негайна потреба, така людина госпіталізується і вже в лікарні проводиться тестування ІФА. Ну, взагалі, підсумуємо, в Южному ПЛР-тести проводить мобільна бригада, так? Це так. На базі поліклініки, так. Направляє сімейний лікар. Все вірно. І є визначені дні, коли туди можна потрапити. Так. Так? Ну, ці дні підскаже вам сімейний лікар, якщо у вас є така потреба здати такий тест. Добре, дякую вам за доступну інформацію. Я нагадаю, це була програма «Ваш консультант». Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Южницького телебачення.